Євромайданівці просять Миколая, щоб взяв президента собі в олені. І це лише один приклад того, як сильно українці хочуть, аби Віктор Янукович подав у відставку. Рівень креативності в крові мітингувальників зашкалює, і на світ народжується чимало пікантних та не дуже висловів. Перлини бунтівної української творчості. Далі дивіться без коментарів. Інколи життя ставить перешкоди, які ми не можемо здолати самостійно. Коли система ламає людей, і вони стають її заручниками, важливо об'єднати зусилля навколо спільної справи і розірвати це порочне коло. Ми хочемо жити у державі вільній від такої влади. Потрапив під приціл, знову під втил. А щоби захиститись, не вистачає сил. Сльози падають в долоні, пульс б'є в скроні. Ти залишаєшся один, наче вітер у полі. Коли опущені руки, чути тільки зітхання, а в очах людей одне розчарування. Пам'ятай, ти один з тих, від кого залежить те, що попереду. Давай будуємо свою вежу. Я вже не перший день тут малюю. Все почалося з того, що ми чекали на чергу. Так чекали і вирішили самі себе намалювати, і купили і так намалювали себе. Потім поступово приходили народ, і ми так розмальовували. Ну розбирався, чи розбиралися. Хочемо імпічменту президента, тому що він призвів Україну до взагалі економічної кризи і політичної кризи. Україна залежить від нас, що якщо ми її покращимо, то вона вступить в Євросоюз.